ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Славімо Його! Коли до нашого Спасителя підійшли учні і законовчителі і запитали учителю, яка найбільша заповідь в законі? Христос каже, що читаєте, як написано? І вони кажуть, перша заповідь – люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю, всією силою твоєю, всією думкою твоєю. А друга, подібна до неї, люби ближнього свого, як себе самого. Отож, найбільша заповідь в законі – це любов до Господа. А друга заповідь – любов до наших ближніх, ті, які є поруч з нами. Отож, любов, вона є найбільшою заповіддю Господньою. Вона є також основою нашої християнської поведінки – любов. Про це постійно наголошує Христос. І Він поступає з любові. Він приходить на цей світ з любові до нас. Він віддає себе в жертву з любові до нас. І тому каже, що тому послав Отець свого Сина в світ, щоб ним світ спасти. І каже, немає більшої любові від тої, як хтось життя своє віддає за друзів своїх. Христос, Господь, віддав своє життя заради кожного з нас, заради спасіння кожного з нас, приніс себе в жертву, щоб нас спасти. Це є вияв Його безмежної великої любові. І воскрес із мертвих на третій день, щоб показати, що Його ця жертва для спасіння людини, для життя людини, для вічного життя людини. Дорогі в Христі, наскільки важливо є, щоб кожна людина, кожен християнин також поступав з любов'ю. Найперше, з любов'ю до Господа, щоб наша любов виявлялася до Нього. Вона виявляється, любов до Бога виявляється через нашу віру, коли ми віруємо в Нього і коли ми слухаємо Його Слово і живемо за Його Словом. Знаємо Його Слово, слухаємо Боже Слово і живемо за Божим Словом. Але і також любов до Господа виявляється по відношенню, як ми ставимось один до другого. Тому Христос каже, все, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили. Отож, якщо ми зробили якесь добро по відношенню до іншої людини, то ми добро зробили Господеві. Але якщо ми вчинили якесь зло і поступили несправедливо, чи з погордою, чи з гнівом, чи з ненавистю по відношенню до іншої людини, це також ми зробили Христові. Тому Христос, наш Господь, про це постійно нам нагадує, щоб ми чинили добро. І каже в сьогоднішньому апостолі, апостол каже, що не відплачуйте злом за зло, але робіть добро, добром перемагайте зло. І каже, що любов є цією, яка тою рисою, тою чеснотою, яка перемагає зло. Здається, що чи може любов перемогти зло? Таке риторичне запитання. Чи можна любов'ю перемогти зло? Справді, любов – це є велика сила. Це є велика також Божа благодать, Божа ласка. І велика також сила. Цю любов Христос, Господь, проявляє до нас – і також навчає і заохочує, щоб ми також так поступали. Сьогодні, в сьогоднішній день, ми зібрались в цьому храмі, щоб згадати тих, які також виявили цю любов. Виявили цю любов, свою любов до своєї батьківщини, до України. Виявили любов до своїх ближніх, щоб зберегти державність України, вони стали на захист цієї державності. І були готові життя своє, найдорожче життя своє віддати, щоб зберегти, виявити цю любов до свого українського народу і також до своєї молодої тоді ще української держави.
стали на захист від цих, від цього агресора, більшовицького агресора, який наступав, щоб загарбати Україну. Ці молоді хлопці виявили цю мужність, відвагу. І що керувало ними? Керувала саме віра, але й також любов до Господа і любов до ближнього, любов до української своєї культури і своєї також національності. Саме ця чеснота любові дала їм силу проявити цю велику відвагу і мужність. І сьогодні ми вшановуємо цей їхній подвиг любові. І ми кажемо, повертаючись до цього питання, чи може любов перемогти зло? Саме ця любов перемагає зло, бо їхній подвиг, який вони вчинили, не пройшов марно, але вже через інші роки, десятки років, знову українська держава відновила свою незалежність і свій суверенітет. І зараз, в теперішній час, ми знову стоїмо перед загрозою, загрозою також втратити цю незалежність. І знову потрібно нам цих мужніх, відважних чоловіків і жінок, які готові стати на захист своєї батьківщини України. Тому їхній подвиг також заохочує нас саме так поступати, щоб справді виявити цю любов до наших ближніх. Каже Христос, немає більшої любові, як хтось життя своє віддасть за друзів своїх. Вони віддали своє життя за нас. І в теперішній час ми також, стоячи перед цією загрозою, наскільки важливо є, щоб також ми мали цю свідомість захистити свою незалежність, свою культуру і свою нашу українську державу. Ми розуміємо, що самих людських зусиль є замало. Тому Христос каже, майте Бога, майте віру в Бога. І в сьогоднішньому Євангелії ми чули, Христос каже, щоб ви вірили, щоб переставити ту смоковницю, ви її переставите. Христос говорить про віру, щоб ми поряд з тими стараннями людськими, які ми робимо для захисту свого народу, нашої землі і нашої батьківщини України, ми просимо також Господа, Його захисту, Його охорони, бо Його захист, Божий захист є сильніший понад усе. Тому в сьогоднішній день, вшановуючи пам'ять цих наших українських героїв, які тут в Лозовій віддали своє життя за Україну, щоб зберегти українську державу, ми просимо також Господа для них, щоб Господь прийняв їх, нагородив цей вияв їхньої любові, нагородив також своєю благодаттю, щасливим вічним життям. Але в сьогоднішній день ми також з вірою звертаємось до Господа і просимо Його, щоб Він своєю силою, своєю божественною силою дав цю відвагу і мужність нашим захисникам нашої батьківщини, щоб Він своєю божественною силою відвернув від нашої держави загрозу військового вторгнення. І просимо про цей дар миру для нашого народу і для нашої держави. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Слава Йому!